перший пішов, а точніше відкрив свої двері наразі єдиний в Україні сервісний центр Товариства Червоного Хреста в Ужгороді. Міні-наметове містечко розгорнули просто неба на вулиці Жупанацькій біля музею імені Бокшая. Це акумуляція різних сервісів в одному місці. Іде мова про медичні послуги, фармацевтичні, психологічні, соціальні послуги. Він кемпінговий, він такий трохи незвичний, але він повністю облаштований, як обично відбувається облаштування на первинній ланці, амбулаторії або іншого медичного закладу. Прагнемо підтримати наших медиків і допомогти первинній ланці в тому, у тій кількості людей, яка зараз прибула на територію Закарпаття, щоб люди могли на містах, де отримують соціальну допомогу від Червоного Хреста, продуктовий гігієнічний набор або інший вид соціальних сервісів, отримати і медичні послуги. Безкоштовно і для всіх. Не тільки вимушені переселенці, а й жителі краю можуть тут отримати якісні медичні послуги первинного рівня. Для цього обладнали сучасним устаткуванням кабінети у наметах і залучили медиків-волонтерів. Дуже зручно. Давайте пальчик. Дуже зручний. От. І зразу видно, от, наприклад, по пульсоксиметру видно, що цей, що йде. Чи може бути тут наявність, як у ехокардіоскопії, так? Як на УЗД по ехокардіоскопії. Визначається навіть, можна побачити, ну, сатурація у жіночки 100, пульс чого 61. Можна визначити дихання і легеневу недостатність у людини. Розумієте? Отим воно зручніше. І що в мене там? У вас норма. Все добре. Так. Тут є маніпуляційна, гінекологічний кабінет, кімната матері та дитини, педіатр, психолог. Можна отримати консультацію лікаря. Вирішила здати аналізи собі і діткам, оскільки відчувала, що стан здоров'я після сумних подій, спочатку війни, став гіршим, самопочуття стало гірше, оскільки я звикла, що за мирних часів якось уважно ставитись до здоров'я, профілактично здавати аналізи. Я так само пішла цього разу і здала аналізи. От і деякі показники мене хвилювали, і я вирішила звернутися за порадою до Наталі, оскільки я в цьому місці не знаю більше до кого звернутися, і Наталі запросила мене прийти. І так склалося, що я прийшла сьогодні і побачила, що у вас є відкриття центру. От, і з чим я хочу привітати Ужгород. Окремий простір облаштували для малечі. Тут з ними працюють психологи та волонтери, адже діти вразливі і потребують більше уваги. У мене буде такий малюнок, там будуть хмарки і сонечко, і там будуть квіточки рости. Працюємо ми в шелтерах, місця компактного проживання. Ще будемо тут працювати, як чергування, ось буде розклад. Отак от працюємо. У нас є система, каталог, за яким ми працюємо. Там є певні ігри, які направлені на розвиток певних напрямків і допомогу, саме як психосоціальна підтримка. Ось, з якими проблемами? Так. Частіше за все дитину просто треба вислухати, щоб вона виговорилася. Ось. Це зараз найбільш актуальніше. Даний кабінет є кабінетом психосоціальної підтримки. Тут буде працювати психолог постійно, буде надавати індивідуальні консультації, а також волонтери товариства будуть періодично приходити за визначеним графіком і проводити рекреаційні заходи для дітей та дорослих. Ці заняття спрямовані на покращення психоемоційного стану, розвиток комунікативних навичок, щоб здружити дітей, такого плану. Психологічна допомога потрібна всім і всюди, і майже завжди. А в даній ситуації, в умовах надзвичайної ситуації, особливо потрібна не тільки вимушеним переселенцям, але й місцевому населенню. Спочатку волонтери працюватимуть з дітьми двічі на тиждень, а згодом перейдуть на щоденний графік роботи. Здебільшого це групові заняття до 15 осіб. У одному місці усі базові медичні послуги при потребі тут можна отримати. За необхідності будуть залучати вузькопрофільних спеціалістів. Консультації, огляд пацієнтів, також вимірювати артеріальний тиск, ріст, вагу, визначати гемоглобін, тобто лабораторні мінімум обстеження, які
які можуть бути надаватися сімейним лікарем. Також ми можемо виміряти і цукор крові, сатурацію. Тобто наші міжнародні партнери дали достатньо нам обладнання, оснащення для реалізації даного проєкту. Тобто ми маємо весь спектр обстежень, який може надати сімейний лікар. Центр медичних сервісів Червоного Хреста відкрили урочисто. Традиційно перерізали червону стрічку, надали слово почесним гостям. Я впевнений, що допомогу отримують не одна людина, тому що крім медичної допомоги, маю на увазі лікувати фізично, ще необхідно і психологічно дешево. Воно є рівнозначно, рівноцінно, тому однозначно. Хотілося б, щоб цих пацієнтів було б менше, але враховуючи і нинішній стан, і військовий стан, і дуже багато дійсно переміщених осіб, громадянин України, які мають отримати медичну, психологічну і іншу види допомоги. Тому я впевнений, що це реально крутий проєкт. Реалізували проєкт у рамках програми, що передбачає фінансування у розмірі понад 90 мільйонів гривень. Устаткування – це окремий пункт, адже прибуло по лінії гуманітарної допомоги. Основний партнер і донор – Міжнародна федерація товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Інтернаціональна федерація Червоного Хреста приходить на допомогу переважно у час, коли у певній державі війна чи інша надзвичайна ситуація. Тому зараз тут в Україні маємо нагоду допомогти. До цього дотичні різні країни: Фінляндія, Австрія, Індія, Канада, Японія. Усі разом, аби допомогти вам. Привезли цю клініку, щоб допомогти. Дякуємо і закарпатському представництву Червоного Хреста, волонтерам і всім, хто долучився до реалізації проекту. Нам було дуже гарно співпрацювати з вами. Найближчим часом такі сервісні центри «Червоний Хрест» відкриє у Тячеві та Рахові. Також 11 мобільних амбулансів будуть базуватися практично на всій території Закарпаття, аби жителі найвіддаленіших населених пунктів мали доступ до якісної первинної медицини.